не считаю себя изгнанником, кому-то нужно. Я ржу. В этом меньше. Это просто ржака какая-то. Давайте следующий. Не пишет. Просто, давайте следующий. Кто? О, ничего себе, я думал, такой солидный господин. Да, здравствуйте. Здравствуйте, а представьтесь, кто такой? Генерал. Генерал. Хорошо, отлично. Если не видно, но Филя завилял хвостом. Говорят, тот, кто в армии был, в церкви не смеет. Да, неплохо. Может, вы еще и... Нет, я в армии не был, я только в милиции. Вы что? Армия, какая армия? Ну так, а мы... Слушайте, это уже бы интересно. Слушайте, ну, а вы вообще местный? Да нет, Житомира мы. Это уже вообще крутяк, хорошо. Ну как бы попиливать нам не. Ну, то есть распределять там все дела, как бы. Все распределяю честно, по совести. Крутяк вообще. Слушайте, может вы еще и майданов прессовать умеете? Ну, надо, попрессуем. Слушай, это. Не оп, надо, мадан поддержим. Человек. Это наш человек. Спасибо большое. Спасибо. Победитель. Я еще могу из мусора деньги сделать. Это мы уже из мусора деньги. Есть у вас. Что у вас внизу мешки для мусора? Отлично, отлично. Есть да. У вас какая-то бумажечка. Я могу из мусора денежку сделать. Ну, у вас посыпятся погоны. Спасибо большое. Спасибо, мы вас выбираем. Мы сейчас пойдем представлять вас. Ваш погон. Пойдем. Ваш погон, спасибо. Такие люди, спасибо за внимание. За участие. Мы... Хорошо, слава Украине, надо кричать или но, не надо? Ну, мы работаем, потом уже вообще можно будет не кричать. Спасибо большое. Сегодня слава Украине. Сегодня слава Украине. Можливо, є якоїсь заяви з приводу... Может, кто-то из общественников недоволен проведением конкурса? Да, я надеюсь, все видели, произошло. Что процесс был публичен, более чем публичен. Кандидаты более если, чем соответствуют. Если у кого-то есть желание ну, как-то оскаржить процедуру все через результаты, власть, центральная прачечная, нам, в принципе, как бы мы можем нарисовать вам Google карту или там от руки, вы сможете как бы обратиться туда с четким месседжем. Вот. У нас есть... Володя, пожалуйста, озвучите все. Приміщення вакантних посад заступників голови обласної державної адміністрації. Ті особи, які збочили сам принцип конкурсу, вони зараз роблять вигляд, що все пройшло круто, демократично, прозоро, що це взагалі можна назвати конкурсом. Ряд громадських організацій виступили з ініціативою, спільна мета організація власне, підготувала заяву на голову Національної агенції з питань державної служби з приводу абсолютно недопустимої процедури, яка була допущена, він прекрасно про це знає. Дуже хотілося б, щоб люди, які займаються цим питанням на рівні адміністрації президента, звернули на цей абсурд увагу. Ми хотіли просто в такий дефектний, комічний, тупорилий, вибачте, за жаргон, але так воно і є. Виходить, що ми з вами опиняємось в ситуації, коли конкурс не є конкурсом, призначати заступником голови обласної державної адміністрації можна мента, який займався переслідуванням громадських активістів під час Євромайдану, і в принципі можна як би отак от і жити. Ілюстрація на ілюстрація. І ми не знаємо, де ставити клеймо на цих особах, ну, більшості з тих, хто був призначений на цю посаду. Ми просто насправді ми піднімаємо це питання вкотре, тому що перше це питання було піднято громадськими активістами ще в п'ятницю, і ми вкотре це питання піднімаємо, ми будемо далі його піднімати і вимагати від відповідних органів роз'яснення. Бо ігнор з їх боку, це він абсолютно недопустимий, як недопустимий сам цей конкурс. Дякую представникам.